Виноградна лоза на гербі міста Ужгород відтепер не просто легенда. Місту повернули історичну славу виноградарства та виноробства. Адже досі жодного виноградника на околицях не було. 1350 саджанців на площі у гектар біля комплексу Кілікія – нова туристична родзинка міста над Ужем. Прекрасна історична подія, а в Ужгород повернувся герб Ужгорода. На гербі Ужгорода з'явився виноградник, коли туристи, гості, самі ужгородці повертаються додому. А чому на гербі Ужгорода виноград, а його немає? Ось, тепер він є. Тому Арсен Мелкомян повернув на виноградну гору, на силу гербів повернув виноградники. Ідею втілив у життя віце-президент Закарпатської туристичної організації Арсен Мелкомян. Ми мали на мету, чому люди, які їдуть до нас, не можуть скуштувати наше, що робиться тут на Закарпатті. Дегустаційний зал, а також там буде представлені всі закарпатські види, місні сиромолочні продукти, щоб люди могли брати з собою частину Закарпаття і возити з собою за приділи Закарпаття. Тобто це наша мета, щоб закарпатське було всюди. Кілька сортів винограду для виготовлення білих вин закладені тут у 2018 році, дали перший врожай. З одного з них виготовляють легендарне вино «Троянда Закарпаття». Гівюрстра Мінер, Мінер рожевий, і з тої половинки ми туди підійдемо, там Совіньйон Блан. Закарпаття – це біла сортова зона. Ну і ми навмисно напутали по винограднику столові сорти, ті, що їдяться, не технічні, бо це технічні. Да? Ну а гордість наша наверху – це два унікальних сорти. Смедеревка, привезена з Хорватії, і Хендогні, сорт, який згадується в Біблії. Він привезений з Вірменії. Йому 4 тисячі років лише по згадці. Крім дегустаційної зали, на вершині гори відвідувачів чекатимуть такі атракції, як шахи, патинг-поли, міні-боулінг та після пандемії забіг «Трамінер-ран». Повноцінний неоплан може прийти на дегустацію, поїсти, тут є комунікації, вода, туалети, поруч готель. Тобто тепер замкнута вся система: історико-культурний Ужгород, дегустаційний Ужгород з виноградом, да, готельний Ужгород, ресторанний Ужгород – все в одному склалося на цій горі. Виноградну гору відкрили урочисто 18 вересня. У програмі заходу – екскурсія, презентація планів розвитку атракцій та гастрономічна частина, дегустація вина та толми з листя винограду.